Новини в ефірі. Файного ранку. Двох травмованих людей в аварії, яка сталася в селі Сміківці, вчора о 19-й годині доправили до лікарні швидкої допомоги. Про це сьогодні повідомила старший лікар зміни швидкої Марія Вовчук. Про їхній стан головний лікар цього медзакладу Ярослав Чайківський обіцяв розповісти близько 10-ї години. Аварія сталася на трасі в селі Сміківці біля готелю «Злагода». Автомобіль в'їхав в іншу автівку, яка була припаркована біля дороги, і збив водія, який стояв біля машини. Чоловік загинув. Про це повідомив черговий управління цивільного захисту населення області Василь Трач. Загалом минулого вечора та цієї ночі карети швидкої невідкладної допомоги виїжджали на 4 аварії, розповіла Марія Вовчук. Так ось близько 21-ї години аварія сталася в Теребовлі. Троє людей травмувалися, їх госпіталізували до Теребовлянської лікарні. О 22:30 на вулиці Коновальця у Тернополі водій не впорався з керуванням і врізався у стовп. Він відмовився від госпіталізації. О 2-й годині на вулиці Злуки біля Універсаму автомобіль злетів у кювет. Ніхто не травмувався. За добу швидку допомогу в області викликали 321 раз. 85 людей госпіталізували, повідомила Марія Вовчук. Сьогодні на Монастирищині стартує 20-й міжнародний фестиваль лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Про це повідомив співорганізатор фестивалю Олександр Венгринович. Він розповів про програму цьогорічного фестивалю. У нас будуть працювати музейні експозиції. В музейній експозиції буде проведено різні експозиції, як показу документів, які були пов'язані з депортацією, так і інші пов'язані з мистецтвом. Далі в нас буде велике мистецьке містечко – це народні промисли. В народних промислах буде показано вироби і райони, які сповідують лемківську культуру, які готують різні елементи щодо нашого мистецтва. Також буде показана лемківська традиційна кухня, де можна попробувати буде лемківські страви. Також буде працювати в нас спортивне містечко, де молоді люди можуть показати свою силу, знання і інші народні елементи спортивного змагання. Також буде в нас, буде показано в нас і телефільм, новий телефільм, який створили і створюється, далі буде створений документальний фільм про депортацію, про життя лемків як етнографічної групи українського народу. За словами Олександра Венгриновича, організовує захід Тернопільська облдержадміністрація і Всеукраїнське товариство «Лемківщина». Метою фестивалю є популяризація лемківської культури. Торік з'їхалися майже 30 тисяч лемків із 7 країн світу. Лемка – це етнографічна група українців, що мешкає або походить із Лемківщини, розташованої в Карпатських Бескидах на території сучасних Польщі та Словаччини. Внаслідок обміну населення між комуністичною Польщею та радянською Україною, проведеним у 1944-46 роках, 2/3 лемків, близько 95 тисяч осіб, переселили на територію України. Близько 30-40 тисяч у 1947 році на північно-західні землі Польщі. Відтоді значна частина лемків живе в різних регіонах України. Сьогодні на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки в Кременці стартував чемпіонат України з санного спорту на санкороликах серед юніорів та юніорок. Про це повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. До місця змагань прибуло 38 учасників з двох областей – Львівської та Тернопільської областей, які протягом 4 днів розіграють літні нагороди чемпіонату України на санкороликах серед юніорів та юніорок. Вік учасників від 15 до 20 років. В змаганнях поряд з досвідченими юніорами приймають участь спортсмени, кандидати на участь в 3-х зимових юнацьких олімпійських іграх, які відбудуться в Лозанні, Швейцарії, в січні 2020 року. Крім цього, паралельно з чемпіонатом юнацька збірна команда проводить навчально-тренувальний збір. В складі команди 12 чоловік, серед них 4 вихованців комунальної установи Тернопільської обласної ради, ДЮСШ зимових видів спорту і школи вищої спортивної майстерності, Туницька Юліана, Сохацький Олександр, Хитренко Наталя і Коваль Вікторія. Вони претендують, щоб завоювати ліцензію на поїздку в це швейцарське місто Лозанну. А перші тренувальні заїзди стартували вчора о 14-й годині.
Ці змагання триватимуть до 4 серпня. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 13:30. До нових зустрічей!